Всім привіт! Renault Kangoo 2, Kangoo 3, Citan, все те ж саме, оригінальний пасажир. І власник жалоба те, що коли їдеш, щось тарабанить, іменно в салоні ззаду. Все власник позакріплював, все з багажника забрав, все перевірив. Ну, нічого не знайти. Зараз спробуємо знайти причину ось цього стука. Ось так стукають задні дивани. Спинки, точніше. Ось вже гойдаю і звук не робить. От, гойдаю. Зараз тут так само зробимо. Ось тут в замку видно, що от спеціальне місце, куди впирається сама спинка. Замок защелкнувся і спинка вперлася, щоб вона цих звуків не робила. Ось тут саме де воно впирається, я отут наклеїв. Можна і антискрипом тут зробити. І все повинно огонь бути. Пробуємо. О, навіть звук нема цього. О, дивіться, гойдаю диван, він аж отут рухається. І звука нема, і не стукає. Щоб зробити взагалі дуже добре, то зробимо антискрипом. Ось туди наклеїмо антискрип і тоді буде ще плотніше. Ще відео про скрип в салоні. У мене є там вже багато серій. Ось ссылка. Кого цікавить, подивіться, як там здвижні дверки, щоб не скрипіли, задні дверки, щоб не скрипіли, там є відео. Ось такий кусочок я врізав і вклеїв вже ось туди. І робимо так само з тої сторони. Ну що, провіряємо. Нема звука. Ось, я не знаю, диван навіть рухається сам по собі, я не знаю, тут видно, може. От хорошо рухається. І звука нема. Все. Супер. Ось так ми зробили в цій кінгошці. Так само і на Kangoo 3, на Сітанах, оці сидіння. Та і в будь-якому автомобілі так само. Воно час від часу розбивається, тим більше на наших дорогах. Тому всім удачі, до нових відео. Пока-пока.